Якби вам пару років тому показали цей автомобіль без логотипів і запитали, це точно новий BMW X5, що б ви відповіли? Мабуть, багато хто б засумнівався. Взагалі, марка BMW увійшла до сегменту преміальних кросоверів 27 років тому, у 1999 році, коли перший X5 буквально перевернув уявлення про те, яким може бути великий люксовий позашляховик. Тоді це було щось нове, і багато хто не розумів, навіщо BMW взагалі потрібний великий автомобіль такого формату. Але час показав, що це було одне з найвдаліших рішень компанії. З того часу кожне нове покоління акуратно розвивало ідеї попередника, відомий дизайн, фірмовий характер і цей баланс між комфортом і спортивністю. Але, здається, з новим поколінням X5 баварці вирішили, що обережних еволюцій більше не буде. Автомобіль отримав повністю новий дизайн у стилі Neue Klasse, зовсім інший інтер'єр та безліч сучасних технологій. Щоправда, реакція публіки виявилася далеко неоднозначною. Для багатьох це вже зовсім не той X5, до якого всі звикли останні десятиліття. Мінімалістичний салон, величезні дисплеї, нові пропорції кузова та маса, яка змушує задуматися, чи витримає це все звичайний міський асфальт. Консервативні шанувальники BMW впевнені, що автомобіль втратив ту саму німецьку строгість і став дуже схожим на сучасні китайські моделі. Але якщо з дизайном можна сперечатися безкінечно, то в технічному плані BMW справді змогла здивувати. Причому у хорошому сенсі. Головна особливість нового X5 – неймовірна різноманітність силових установок. Покупцям запропонують одразу 5 варіантів – бензиновий двигун, дизель, 2 типи гібридів та повністю електричну версію. А потім до них приєднається ще й модифікація на водні. Поки що жоден інший великий преміальний кросовер не пропонує такий широкий вибір. Очевидно, що BMW прагне дати кожному покупцеві можливість вибрати саме той варіант, який підходить йому найкраще. То що саме викликало такий шквал суперечок навколо нового X5? Чому дизайн практично розділив аудиторію? Які технології дійсно заслуговують на увагу? І чим є кожна з нових силових установок? У всьому цьому зараз і розберемося. Прем'єра BMW X5 з індексом G65 відбулася на тлі помітного розвороту бренду у бік нової дизайн-філософії Neue Klasse, яка раніше асоціювалася насамперед із електромобілями. Тепер цю мову вперше перенесли до сегменту великих преміальних кросоверів. Зовні X5 став виглядати помітно суворіше та вертикальніше. Передня частина тепер майже навмисне прямокутна, з більш агресивною геометрією. Решітка радіатора отримала підсвічування Iconic Glow. Це вже не просто елемент стилю, а окремий візуальний акцент, особливо у темну пору доби. Фари теж нові. Світлодіодна оптика з X-подібними елементами, які візуально нагадують пропелер та поєднують денні ходові вогні, поворотники та основне світло в одну композицію. З незвичайних деталей – дверні ручки. Традиційних тут немає, натомість невеликі металеві елементи вбудовані у стійки кузова. Дотик – і двері відчиняються вже електроприводом. Рішення виглядає скоріше як технологічний жест, ніж просто зручність. Ззаду – ліхтарі майже з'єднані між собою і візуально зшиті логотипом марки по центру. Від двосекційних дверей багажника відмовилися, тепер це одна велика кришка, що відкривається нагору. Формально пояснюють аеродинамікою, але за фактом практичність у деяких сценаріях на кшталт пікніків стала трохи меншою. За габаритами X5 теж підріс. Довжина тепер 4994 мм плюс 59 мм до попередньої версії. Ширина залишилася рівно 2 метри, висота – 1751. Колісна база збільшилася до 3035, додавши 60 мм. Останнє пояснюється просто. Потрібно було розмістити батарею під підлогою в електричній версії. Максимальний дорожній просвіт – 226 мм. Але головне збільшення відбулося у графі маса. Якщо базовий бензиновий варіант важить 2365 кг,
Електричний X5 тягне на неймовірні 2900 кг. І це плата за велику батарею та посилену шумоізоляцію. По колесах теж без скромності. В базі стоять 21-дюймові диски, а максимум 23 дюйми. Адаптивні амортизатори входять у стандартне оснащення. За доплату є адаптивна пневматична підвізка з регулюванням дорожнього просвіту, керована задня вісь та активна стабілізація крену. Салон тут відчувається так, ніби ви потрапили не в звичний автомобіль, а в кабіну якогось космоліта. Все довкола збудовано на кшталт нових електромобілів BMW. Головний елемент передньої панелі – великий сенсорний екран на 17,9 дюймів з характерними скошеними кутами. За бажанням його можна доповнити окремим 14,6-дюймовим дисплеєм для пасажира. По всій ширині лобового скла тягнеться система Panoramic Vision – фірмова проекція, яка виводить ключову інформацію у нижню частину скла. Плюс до цього працює окремий 3D-проекційний екран перед водієм. А для задніх пасажирів зробили окрему сенсорну панель керування кліматом. Мультимедійна система BMW OS X підтримує дистанційні оновлення, навігацію, інтелектуальний адаптивний круїз-контроль, а також встановлення сторонніх програм від сервісів відео до ігор. Голосовий помічник теж вбудований і здатний відповідати не тільки на питання про машину, а й на більш загальні запити. Кермо нове з додатковими вертикальними спицями. Управління частково сенсорне, але й фізичні кнопки зберегли. Для тих, хто віддає перевагу більш класичним рішенням, доступний пакет M Sport з більш звичним кермом. За матеріалами все досить різноманітно. Декоративні вставки зі сланцю та скла, контурне підсвічування по салону та великий панорамний дах площею 2,6 квадратних метри. Як опція пропонують обробку алькантарою, нею можуть покрити нижню частину передньої панелі, дверні карти і навіть зони бездротової зарядки. Якщо говорити про практичність, то у BMW X5 багажник стандартно 655 літрів. У гібридній версії менше – 525 літрів через батарею. При складених сидіннях виходить 1850 літрів. Електрична модифікація має ще невеликий додатковий відсік під капотом на 53 літри. Ну а тепер перейдемо до різноманітності силових установок. Новий X5, як і раніше, побудований на платформі, яка дебютувала ще в 2015 році, але її серйозно оновили. І саме це оновлення дозволило запропонувати одразу 5 різних типів силових агрегатів. Почнемо з BMW X5 40D X-Drive. Це варіант для тих, хто вибирає дизель. Тут 3-літрова рядна шістка з 48-вольтовим м'яким гібридом. Потужність – 313 сил, крутний момент – 670 ньютон-метрів. У зв'язці з 8-ступеневим автоматом та повним приводом він витрачає приблизно 7,3 літри на 100 кілометрів. Розгін до сотні – близько 6 секунд. Максимальна швидкість – 230 км на годину. Такий варіант традиційно орієнтовано на європейський ринок. Далі бензинова версія X540 X-Drive. Тут теж 3-літровий мотор та м'який гібрид, але він вже видає 400 сил та 580 ньютон-метрів. Витрата вище – близько 9,2 літрів. Розгін до 100 км на годину займає 5,3 секунди. Максималка – 250 км на годину. Для ринку Америки також передбачена задньопривідна версія потужністю 394 сили. Є і підключаємий гібрид X550 і X-Drive. Тут бензиновий 3-літровий турбодвигун на 313 сил працює разом із електромотором на 197 сил та батареєю корисною ємністю 26,5 кВт-годин. У сумі виходить 489 сил та 700 ньютон-метрів. На електротязі можна проїхати до 102 км за циклом WLTP, а середня витрата заявлена близько 6 літрів. Розгін до 100 км на годину займає рівно 5 секунд.
Окремо стоїть більш спортивний варіант підключаємого гібрида X5M60 і X-Drive. Тут той же шестициліндровий двигун форсований до 426 сил, але електромотор, як і батарея, залишилися без змін. Розгін до 100 км на годину 4,5 секунди, електричний запас ходу 98 км, витрата близько 6,2 літрів. Повністю електричний X5 побудований на 800-вольтовій архітектурі і отримав два мотори – по одному на вісь. У сумі це 578 сил та 805 ньютон-метрів. Велика батарея ємністю 141 кВт-годину з новими циліндричними осередками забезпечує запас ходу 845 км. Швидка зарядка потужністю до 460 кВт з 10 до 80% заряджає батарею за 23 хвилини, або 350 км пробігу можна набрати за 10 хвилин. Розгін до сотні 4,6 секунд. Максималка 210 км на годину. Ну і вишенька на торті – водневий електромобіль X5. Але його точні характеристики ще не розкрито, оскільки ця версія вийде на ринок пізніше, приблизно 2028 року. Тим не менш, такий X5 стане першим серійним водневим BMW, а його дальність ходу повинна досягати 750 кілометрів. Американський завод німецької марки у серпні розпочне випуск п'ятого покоління BMW X5, а вийде на ринок він уже в листопаді, і за цінами картина вийшла досить показовою. У Штатах базова бензинова версія із заднім приводом стартує з $69 800, повнопривідний варіант від $72 100. Підключаємий гібрид оцінили в $77,5 тисяч, а повністю електрична версія починається з майже $80 000. У Німеччині цифри помітно вищі, хоча поки що відомі лише для базових паливних модифікацій. Дизель коштує від 95 700 євро, а бензинова версія – від майже 100 тисяч. BMW зробила з X5 те, чого не робила з ним ніколи. Повністю переосмислила модель по всіх напрямках від дизайну до набору силових агрегатів. Але головне питання залишається відкритим. Це сміливий крок вперед чи автомобіль, який надто далеко пішов від свого коріння? Як ви вважаєте, BMW дійсно втратила свою індивідуальність? Чи критика на адресу нового X5 сильно перебільшена? Напишіть свою думку у коментарях. Ну, а ми на цьому будемо прощатися. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.